колона російської військової техніки пробилася на територію України. Кордон росіяни перетнули на одному з пунктів пропуску в Луганській області, який не контролює українська сторона. Це підтвердили в Раді нацбезпеки. Військові кажуть, в Україну увійшла саме колона бронемашин. І рухається вона, за непідтвердженими даними, до позицій бойовиків у Луганську. Що стосується безпосередньо гуманітарного вантажу, то він досі залишається на російській прикордонній території. Докладніше, Анна Віднова. Білий конвой усе ще поблизу Кам'янська-Шахтинського. Водії охоче відгортають тенти, демонструючи журналістам, що везуть. Окрім навантажених під зав'язку машин, тут чимало напівпорожніх. Росіяни пояснюють, це резервні авто, начебто на випадок поломки. Водночас поруч із КАМАЗами постали й інші машини. Довкола з'явилася чимала кількість військових. Повсякчас літають гелікоптери, їздить військова техніка. Я особисто нарахував 12 машин, що рухалися в бік українського кордону. Майданчик з усіх боків зранку оточили гусеничні колони. В напрямку українського кордону російські військові везуть системи залпового вогню. Рух цього мілітаризованого конвою журналісти кількох західних видань помітили ще напередодні ввечері. Зізналися, вперше на власні очі бачили, як російська армія відкрито порушує український кордон в районі пропускного пункту із Варене. Підтвердили чергове військове втручання і у Вітчизняній Раді нацбезпеки. З міста Донецька Ростовської області Російської Федерації в Україну зайшла колона російської важкої військової техніки. Кількість та склад цієї колони уточнюються, проте цей факт також був зафіксований представниками закордонних засобів масової інформації, які зараз знаходяться у цьому пункті пропуску. За інформацією Міністерства закордонних справ Литви, український кордон перетнули 70 військових машин, що належать російській армії. За її переміщеннями стежитимуть у Євросоюзі. Щоб завадити провокаціям і подальшому загостренню, Україна погодилася за допомоги Червоного Хреста та ОБСЄ розпочати огляд і оформлення російського вантажу. Таке оголосили у вітчизняному МЗС. На територію Федерації вирушили українські прикордонники та митники. Однак до роботи ще не стали. Чекають на документи від Червоного Хреста. Анна Біднова, Сабитія, канал Україна.